це море. А тут залізничний вокзал Маріуполя. І саме звідси ми відправляємося в найдовшу залізничну подорож Україною – до міста Рахова. Маршрут новий і довготривалий. Можливо, саме тому було вирішено запустити повністю новенькі вагони. Зовні, можливо, різниця невелика, але всередині… Так, начебто наш потяг. 7:30 на годиннику, а це означає, що майже через півгодини ми відправляємося в найдовшу залізничну подорож Україною. 27 годин у шляху, 1806 кілометрів. І, я думаю, ця подорож буде мега цікавою. Так, четвертий вагон нам сюди. 8:08 ранку, і наша подорож почалась. Заповненість потяга на старті маршруту мінімальна. Тому є можливість роздивитися усі особливості новеньких вагонів. І так, зараз вам проведу екскурсію в тому купе, в якому ми будемо подорожувати з Маріуполя до Рахова. Що одразу кидається в очі – це обивка спальних місць та збільшений столик, в якому також облаштовані підставки для напоїв. А ще для кожного пасажира облаштована окрема розетка та індивідуальне освітлення. Крім цього, в купе є окреме табло, де видно, чи вільна вбиральня. А ще на ньому можна регулювати загальне освітлення. Також за потреби викликати провідника. Плюс тепер на голову вам не впадуть шторки, адже їх замінили сучасними ролетами. Можна от так зробити і трішечки світла прибавили, а можна зробити повну темноту. От. А ще… В кожному вагоні є клімат-контроль. В вагоні є душ з гарячою водою, вакуумні біотуалети, які не закриваються на санітарні зони. У нас в поїзді є холодильник, яким будь-який пасажир може використатися. Та все безплатно, входить в ціну білета. Все це дуже приємні бонуси для такої довготривалої мандрівки. До речі, ціна нашого квитка – 1284 гривні. Також в потязі є вагони люкс з підвищеним комфортом. Ціна на таку поїздку удвічі вища. А ви бували колись в купе начальника потяга? І я не бував. От і вирішив подивитися. Тук-тук-тук. Здравствуйте. Здравствуйте. Як думаєте, чим воно відрізняється від інших купе у поїзді? Ну, на самом деле, это самое обычное купе. Единственное различие – это радиостанция. За її допомогою можна зв'язатися з машиністом. Тож в будь-якій надзвичайній ситуації пані Тетяна може зупинити потяг. От і всі особливості купе начальника поїзда. Тим часом ми заїхали до Запоріжжя та Дніпра. Пасажирів у потязі значно побільшало. Люди очам не вірили, що в Україні є комфортні поїзди. Тут дуже чистенько, в туалеті там взагалі, як в 5-зірковий готель. Чим далі від моря, тим помітніше за вікном змінювалася погода й пейзажі. Вночі поїзд їхав без зупинок. А зранку після Львову та Івано-Франківську вмощуємося зручніше, адже за вікном з'явилися неймовірні гірські пейзажі. Зимова казка, як полярний експрес. Горами можна не лише милуватися. Тільки-но запустили маршрут Маріуполь-Рахів, тисячі людей отримали можливість легко доїхати на гірськолижні курорти. Як бачите, цим активно користуються. Незважаючи на відстані та час у дорозі, подорожі закінчуються. Ця була комфортною, цікавою і, найголовніше, з новими знайомствами. До побачення. Ми на фініші, ми у Рахові, і нас тут зустріла погода морозом і снігом. І найголовнішу ціль – від моря у гори ми виконали. Можливо, далі автостопом через всю Україну?